Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр на часі. В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині у цій студії ми говоритимемо про те, які рішення ухвалила Рада національної безпеки і оборони України, як відреагували на блокаду міська та обласна ради Хмельниччини. Також говоритимемо про настрої, які витають серед громадських активістів нашого краю. Та й загалом, як люди ставляться до блокади окупованих районів Донецької та Луганської областей. Почнемо із сюжету. Далі чекаємо у цій студії представників Хмельницької обласної ради, громадських активістів, а уже в студії маємо представника Хмельницької міської ради Тетяну Калюжну. Що ж, спочатку прологом сюжет, і далі продовжимо. Позаминулої ночі на Хмельницькому майдані Незалежності невідомі запалили шини. Також на головній площі обласного центру з'явився напис «Смерть баригам». Зазначу, в багатьох областях України протестувальники таким чином та більш масштабними акціями протестують проти рішення правоохоронців, котрі затримали понад 40 учасників блокади на Сході. Нагадаю, ті призупинили залізничне сполучення з окупованими територіями, бойкотуючи усякі перевезення. Перебуваючи в Ужгороді із робочим візитом, глава Служби безпеки України ситуацію на Сході коментує так. Ці люди відмовилися віддати зброю вогнепальну, яка на зберігання, оскільки є відповідні розпорядження про заборону перебування в військовій формі зі зброєю в зоні АТО, якщо ці люди не беруть участь безпосередньо в бойових діях на боці українського війська. Ці люди були допитані в підрозділах національної поліції і, наскільки мені відомо, всі вони відпущені. Скажу із досвіду, що розбурхати ситуацію дуже легко, дуже складно потім її вгамувати. Не можна поступати таким чином, що друзям все, а ворогам закон. Отже, нагадую, в прямому ефірі тема. Нині говоримо про те, як відреагували Хмельницька та обласна рада на рішення Ради національної безпеки та оборони. Власне, рішення планувалося прийняти ще до сьогоднішнього рішення безпосередньо РНБО. В нас в студії вже є представник Всеукраїнського об'єднання «Самопоміч», голова фракції Хмельницької обласної ради Олександр Драган. Доброго здоров'я, є пані Тетяна Калюжна. Чекаємо сюди представників фракції блоку Петра Порошенка та громадських активістів. Сподіваюся, дочекаємося. Шановні гості, є перший коментар від голови Служби безпеки України. Як ви ставитеся до таких заяв і до того, що відбулося загалом? Я не чув коментаря, на жаль. Ну, сказав, що не можна так, що одним все, а іншим по закону. І що люди не мають права ходити зі зброєю. Ті, хто не, скажімо, не виконує свій професійний обов'язок. Ну, я так розумію, що мова йде про тих людей, які сьогодні чинять блокаду, які зі зброєю, так? Які чинять блокаду, які були затримані, власне, так. На превеликий жаль, ці люди, які були затримані і які сьогодні, можливо, на тих блокпостах і мали з собою якусь зброю, вони так само сміливо у 2014 році перші пішли на захист міст, сіл і територій України, але з одною тільки різницею, що вони були зовсім беззбройні. Ці люди, в великій більшості, це добровольці, батальйону «Донбас», батальйону «Айдар» тоді з палицями самоорганізувалися і стали перші на захист, коли в нас не було ще ні армії, ні міліції, ні силових структур, на захист своєї держави. Ці люди тоді, в 2014 році, були підтримані місцевими мешканцями сіл і містечок, які давали їм їсти, які давали їм одяг, які підтримували їх всякий спосіб, який тільки могли. Подібне відбувалося і тепер на блокаді, тому що якщо взяти соціологічні заміри, то підтримку блокади майже 100% має в Західній Україні, це завжди патріотично налаштоване населення, і в крайніх прифронтових зонах. Це люди, які бачили, як ці військові, як ці мужні люди захищали територію України, і ці люди, які бачать, що сьогодні там відбувається, бачать, як туди, в зону, яка є окупована зараз російськими військами, возять порох, кругляк, метали різних сортів. Потім тими металами, тим порохом стріляють наших бійців, а потім ми з вами стоїмо на коліна на площах і оплакуємо цих людей.
Пані Тетяно, ваше ставлення і, власне, сьогоднішнє рішення міської ради, чи воно не запізніле? Адже, фактично, вистріл відбувся тоді, коли всі, хто хотіли, ухвалили такі рішення вчора, позавчора. Хмельниччина вже традиційно ухвалює подібні рішення, звернення до депутатів народних, до глави держави, до глави уряду, до глави Верховної Ради, вже поза тим, як вже прийнято якесь конкретне рішення на рівні загальнонаціональному. Я відповім вам так на ваше запитання. З приводу взагалі Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми одні з перших виходили на Майдан, ми завжди підтримували наших бійців і завжди стояли на захисті громади. Так? Я вам скажу, що запізніли. Можливо, запізніли, можливо, ні. Ми неодноразово піднімали питання про заборону торгівлі і приймали звернення про заборону торгівлі з Російською Федерацією безпосередньо ще, я вам не скажу точної дати, але це було задовго до прийняття подібних рішень іншими областями. На жаль, реакція була нульова, як ми бачимо, так, на сьогодні. Події, що відбулися з приводу розгону учасників блокади, дуже нагадують події кінця листопада, початку грудня 2013 року. Так, воно дуже, дуже схоже. Знову ж таки, люди вийшли виказати своє волевиявлення, а влада замість того, щоб знайти з ними якісь компроміси, дослухатися до людей, просто вирішила силою прижати і, грубо кажучи, закрити рота. Власне, про протестну акцію, яка відбулася вчора в обласному центрі під стінами Служби безпеки України, в наступному сюжеті мої колеги, і далі продовжимо розмову. Сподіваємося все-таки дочекатися у цій студії представників блоку Петра Порошенка в Хмельницькій обласній раді та представників громадськості. Закрити кримінальні справи проти учасників блокади на Сході, звільнити міністра Авакова та керівника СБУ Грицака та нарешті ухвалити закон про тимчасово окуповані території. Такі вимоги учасники акції протесту у Хмельницькому висувають очільникам країни. А от від керівників міської та обласної рад вимагають засудити силовий розгін учасників торговельної блокади. Добровольці – це ті люди, які сьогодні на Сході блокуванням виконують завдання, які стоять перед владою. Ми не хочемо нагнітання ситуації, щоб були інші треті майдани, але влада, якщо не зупиниться, вона до цього стимулює і провокує людей. Активісти запевняють, на публічний протест зорганізувались у соціальних мережах. Кажуть, саме до будівлі СБУ прийшли не випадково. Хочуть поставити кілька запитань керівництву управління Служби безпеки в області. Із собою принесли шини та запевняють, їх палити не будуть, бо виступають за діалог та порозуміння. Наші СБУшники, вони також несуть службу на Сході, і ми хочемо знати, чи вони брали участь у побитті бійців редуту. Згодом до учасників акції протесту таки вийшов керівник обласного управління СБУ Сергій Харченко. У СБУ Хмельницької області, в Донецькій області не дислокують. То не наш сектор, не наша зона відповідальності. Я не можу зараз знати, які дії проводились. Я не можу зараз ґрунтуватися на тому, що пише преса, передає телебачення або розказують там на базарі чи десь в трамваї чи в тролейбусі. Тому я не можу давати оцінки діям тим чи іншим підрозділам, тому що я не знаю, які вони преслідували задачі, що перед ними ставилось. Під своїм зверненням активісти зібрали підписи. Тепер, кажуть, надішлють документ усім – від міського голови до президента України. Власне, рішення, може, ще й не дійшло до всіх, кому воно адресовувалось. Проте свої рішення ухвалили міська рада та Хмельницька обласна рада. До нас долучилася Ніла Островська, голова фракції блоку Петра Порошенка в Хмельницькій обласній раді. Власне, пані Ніло, ваше ставлення до подій, які відбулися, і за що голосувала сьогодні ваша фракція? Дійсно, сьогодні такий напружений, хвилюючий день. Не можна однозначно висловитись щодо цих подій. Якщо хто сьогодні цікавився, відбулось засідання
Ради національної безпеки і оборони під головуванням президента України Петра Порошенка, де прийнято низку тих рішень і тих актів, які дуже зараз потрібні нашому суспільству і які трошки вгамують цю дестабілізацію, яка розпочалась в регіонах, на місцях. Так як ми всі розуміємо, що країна зараз в надзвичайно складному становищі. Пані, все-таки, яке рішення ухвалила Хмельницька обласна рада і за що голосували ваші представники, за що ні? Саме основне, щоб у цій сфері відносин між окупованими територіями дійсно навести лад. Навести лад той, який цивілізований лад. Не може бути беззаконня, і це не повинно бути якби прикладом для того, що так можна діяти. Необхідно прийняти ті законодавчі акти, які в цій сфері вже суспільству покажуть, що влада реагує на запити суспільства. І саме те, що от і уряд приймає низку рішень щодо переліку тих товарів, якими можна торгувати з тими окупованими територіями. І засідання Ради національної безпеки і оборони свої відповідні законодавчі акти приймає. Влада чує суспільство, і це саме основне. Я не почула все-таки від вас відповіді, що ухвалила обласна рада. Будь ласка, пане Олександре, ваша позиція, ваше бачення, що ухвалила Хмельницька обласна рада, яке рішення прийняла? Ну, пані Яніла сказала декілька разів ключову фразу – окуповані території. Але ми мусимо розуміти, що законодавчо це ніяк не врегульовано. Ми маємо окуповану територію Крим, яке прийнято Верховною Радою, підписано президентом, і ми не маємо жодних документів по відношенню до тих територій, які також сьогодні окуповані. І натомість всі ж розуміють люди, що вони є в дійсності окуповані. І мешканці побачили, що з цими окупованими територіями де-факто і не визнано де-юре ведеться повноцінна торгівля, заробляються дуже великі гроші окремими групами олігархів. І відреагували в відповідний спосіб. Наша основна задача, наша фракція об'єднання «Самопоміч» в обласній раді ще 20 днів до початку чергової сесії, яка запланована на 23 число, зареєструвала практично один в один те звернення, яке сьогодні було прийнято. Наш ключовий меседж, щоб Верховна Рада все ж таки визнала війну війною, а не АТО. Щоб Верховна Рада визнала законодавчо окуповані території, які сьогодні є окуповані окупаційними російськими військами, які сьогодні ведуть війну проти наших мирних громадян, проти наших військових, і також, щоб припинила оцю ганебну торгівлю на крові, щоб людям не доводилося самовільно брати і робити оці блокування. Власне, те, що пропонували, той проект, саме той проголосували в обласній раді, чи відбулися зміни? Ну, проєктів було декілька. Аграрна партія пішла своїм проєктом, «Свобода» прийшла своїм проєктом, наш був той, який був зареєстрований в порядку денному. Активісти принесли свій проєкт. В результаті на дуже такій напруженій і, на жаль, непотрібній дискусії керівників фракцій, абсолютно популістичні, абсолютно безтолкові, на превеликий жаль, дискусії, бо врешті-решт консенсус був прийнятий. Прийняли за основу звернення міської Хмельницької ради, і воно повністю співпадає з тим проєктом, який ми пропонували. Власне, як коментують глави, як коментують перші особи країни те, що відбувається наразі в коментарях наступних, і далі продовжимо розмову. Наші партнери не розуміють, що ми просимо підтримки у відновленні територіальної цілісності України назовні, коли всередині низка політичних сил поставила собі за мету позбутися частини Донбасу та випхати до Росії кілька мільйонів українців. Юридично легалізувати це пропонується законом про окуповані території. Лише уявіть собі інші наслідки такої законодавчої ініціативи. Подібний закон зруйнує Мінський процес, поховає міжнародні санкції проти Російської Федерації, оскільки саме вони прив'язані до Мінська. Місія ОБСЄ піде з Донбасу, і ми залишимося сам на сам з агресором на фоні неминучої ескалації воєнних дій. От такий коментар від глави держави. Пані Ніло, скажіть, будь ласка, в тому рішенні, яке проголосувала Хмельницька обласна рада, чи є звернення
власне, так як взяли за основу рішення Хмельницької міської ради, Хмельницька міська рада пропонувала підтримати, проголосувати законопроект, про який йдеться в тому коментарі, який ми щойно почули. Це дуже дискусійний законопроект. Дійсно, треба, щоб законотворці нашої держави, народні депутати, звернули на цю проблему свою увагу і прийняли той закон, який дійсно задовольняє українське суспільство. Чи проголосувала обласна рада, чи ні? Президент наголошує на тому, що повинна бути збережена територіальна цілісність нашої держави. І дійсно, в деякій мірі, закон про окуповані території загрожує тим, що ті українці, які чекають на повернення України на Донбас, вони можуть бути залишені без цієї надії. Тут треба бути дуже виваженими, дуже толерантними. Радикальних дій ніколи вони не приносили користі і не принесуть. Пане Олександре, все-таки, проголосували чи ні? Зверненні в тому рішенні, яке ухвалила Хмельницька обласна рада, чи є звернення про необхідність ухвалити законопроект, про який щойно говорив і президент, і пані Ніла? Про тимчасово окуповані території. Є. Проголосували. Визнати території сьогодні, якими керують найманці Росії, Російської Федерації, визнати окупованими територіями є в нашому зверненні. І хочу сказати, на те, що почув, в який спосіб ми збираємося ті території повертати в склад України. Ми не чуємо чіткої відповіді. Силовий, дипломатичний, наслідок Мінського процесу. Наслідок Мінського процесу вже загинуло декілька тисяч людей. Ми мусимо зрозуміти і дати собі чітку відповідь, що він сьогодні не є ефективним і він не дає тих наслідків, яких ми очікували. Ми мусимо собі дати відповідь, що ті люди в більшості своїй, які є прихильниками і сповідують ідеї української цілісності держави, або вже залишили ті території, або чекають підтримки від української держави тут. І повірте мені, наша основна задача – робити зараз лад і позбутися колонізації, і почати спілкуватися на тій території, яка не є окупованою, яку хочуть зараз окупувати інтелектуально, яку хочуть зараз окупувати інформаційно. Нам треба тут наводити лад, і як тут дуже багато прикладів є між Сербією і Хорватією, між Західною і Східною Німеччиною. Якби тут за 3 роки нашої державності не було всього того, за що боровся Майдан і чого не здійснилося, ми б сьогодні зовсім по-іншому ввели стосунки з тими територіями і з державою-агресором, яка сьогодні веде проти нас агресію. Цього, на превеликий жаль, не відбувається. Чому люди сьогодні нас підтримують? Бо люди збіднені, знецінені, доведені до відчаю. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, на сьогоднішній день те рішення, яке ухвалила Хмельницька міська рада, на вашу думку, чи може воно нести якісь конкретні наслідки? Чи це суто після того, як вже ухвалило своє рішення РНБО, чи це вже суто, скажімо, вистріл вже поза, скажімо, тими подіями, які відбуваються, вже запізніли, скажімо так? Чому запізніли? Це наша позиція, яка доноситься до верховенства нашої держави, так, щоб вони бачили позицію безпосередньо міської влади, Хмельницької обласної влади. Тобто воно не може бути запізнілим. Фактично воно не є найбільше як волевиявлення наша позиція, а не є спонуканням до, не наказовим. Тобто воно суто політичне, по суті. Так, але, Аню, я ще хочу додати, ви питали, чи не є запізнілим, там про стосунки з торгівля з окупованими територіями. Просто хочу зазначити, що, знову ж таки, свободівцями був розроблений законопроект ще у 2014 році. Коли був анексований Крим, ще був тоді розроблений проект закону 2066А, який до сих пір не прийнятий Верховною Радою, який до сих пір не взятий до уваги ні президентом, ні урядом. Абсолютно. Реакцію президента ми почули. Дивіться. Я вам скажу ще, дозвольте, будь ласка, я перепрошую колегу, я вам скажу ще більше того. От нам кажуть представники обласної ради, так, що ми не маємо бути радикальними. Зараз дуже всі хтять і розказують такими гарними словами, про щось говорять. Я вам скажу так, шановні, що якби ми були більш радикальними, взагалі українці, то, можливо, не було би
АТО, можливо, не було б анексованого Криму, не було б торгівлі на крові, тому що ми дуже хочемо бути постійно толерантними, дослухатися, мирно. Так не може бути. На сьогоднішнє наше оце мирно і толерантно довело до неоголошеної війни. Це все можливо. Я хочу сказати на рахунок, рішення РНБО. Яку юридичну силу має рішення РНБО? Ми вимагаємо, чому це воно зовсім не є запізнілим наше сьогоднішнє рішення. Ми вимагаємо прийняття закону. Щоб це не було рішення РНБО, де зараз міліцейські загони ізолюють ці всі прикордонні райони, зметуть блокпости, будуть далі кришувати так, як вони це успішно доробили до цього часу цю торгівлю, але просто вони будуть мати якусь підставу, щоб це робити. Якщо це буде прийнято законодавчо, тоді можна в правовому полі вимагати не допускати цієї торгівлі, тоді і громадські активісти, і волонтери, і добровольці будуть мати змогу контролювати цей процес, а не буде створитися прототип поліцейської держави, де поліцейські будуть охороняти ці прикордонні зони. Тому рішення абсолютно є вчасним, воно не є запізнілим. Я вам більше того скажу. Прийняло декілька обласних рад це рішення. Є рішення РНБО. Піде ця тенденція на схід. Ви бачите, що сьогодні в Вінниці творилося, якийсь спротив чинився прийняттю цьому рішенню. Піде ця тенденція на схід. Будуть там обласні ради прийняти відповідні рішення, буде закон України. Зрозуміла ваша позиція. А тепер в коментарі позиція Ради нацбезпеки України. І далі продовжимо. У нас з'явився ще один гість у студії. Поговоримо із ним. Будуть перекриті всі автомобільні і залізничні шляхи, які ведуть до лінії розмежування силами Національної поліції та Національної гвардії. В зоні проведення антитерористичної операції не буде ніяких провокацій допущено і ніяких проявів диверсійної чи будь-якої активності, яка шкодить безпеці країни. Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України будуть залучати громадськість, але ні судимих, ні провокаторів, а тих, хто реально хоче допомогти державі забезпечити повний контроль над виконанням рішення Ради національної безпеки і оборони. Хочу сказати всім патріотам, хто хоче захищати Україну, будь ласка, підписуйте контракт і поповняйте лави Збройних сил або Національної гвардії України. Нагадаю глядачам, працюємо для вас. Це тема на телеканалі «Поділля Центр». До нас доєдналася ще одна гостя Наталія Вишневська, представник фракції «За конкретні справи» у Хмельницькій обласній раді. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, ваша позиція того, що ви почули в коментарях глави держави, глави Ради нацбезпеки і глави Служби безпеки України. Ваша позиція щодо тих рішень, які ухвалила сьогодні міська рада та Хмельницька обласна рада? Доброго вечора, студія, шановні подоляни. Сьогодні Хмельницька обласна рада та Хмельницька міська рада ухвалили доленосні рішення, які стали взірцем позиції саме хмельничан. Тому що сьогодні депутати покликані служити народу України, власне, як і президент, який був обраним, власне, як РНБО, представники, власне, як усі чиновники. І сьогодні якраз депутати висловили свою позицію чітку. Богу дякувати, був кворум. Так, відбувалися дискусії стосовно тексту звернення, але ми спромоглися знайти конструктив і прийняти єдине рішення, яке чітко висловлює позицію громадян України, які є єдиним джерелом влади сьогодні в державі. Але, на жаль, чиновники та представники органів влади, такі як, я перепрошую, можливо, це комусь не сподобається, але ми звикли називати речі своїми іменами. Сьогодні я представляю не лише фракцію «За конкретні справи», та виборців. Сьогодні я представляю також і громадськість, тому що, власне, у цю студію мене делегувала і фракція, і громадськість, тому що ми є співорганізаторами цієї акції, яка відбулася вчора біля СБУ, співорганізатором акцій, які відбулися на Поділлі в цілому, разом з представниками також інших політичних сил. І дуже чудово, що ми забули про політичні забарвлення і прийняли рішення,
яке задовольняє сьогодні народ України, яке захищає тих бійців, які стоять на кордоні, які сьогодні проти торгівлі на крові, тому що є зухвалим, абсолютно неприйнятним побиття людей. І сьогодні ми дійсно вимагаємо відставки міністра, ми вимагаємо відставки Амброськіна, ми вимагаємо закрити кримінальні справи та в подальшому не переслідувати активістів. Тому що сьогодні це є злочин, тому що ці речі якраз має робити РНБО, а не звичайні громадяни. Так, військові виконують свій обов'язок перед державою, але чому даються такі злочинні накази? Чому сьогодні влада не спромоглася за скільки років після Майдану не прийняти адекватні рішення? На вашу думку, невже міністр оборони чи глава Служби безпеки України чи міністр Аваков виконує самочинно ухвалює ці рішення? Невже він не радиться ні з ким? Звісно, це було колегіальне рішення. Але, на жаль, колегіальна відповідальність не має можливості покарати винних. І сьогодні саме наш гарант, президент України, який обраний в законний спосіб, має чітко контролювати підпорядковані йому органи. Сьогодні чітко має бути йти по сили від президента. Так, сьогодні є виступ президента, в якійсь мірі я погоджуся з ним, в якійсь мірі ні. Тому що йому не просто. Сьогодні на нього покладені дуже великі обов'язки. Але я все одно хотіла б почути більш чітку позицію від президента. Я хотіла б почути позицію від парламенту сьогодні, від РНБО. Сьогодні ті люди, які вчинили злочини, мають бути покарані. А в інших країнах європейських на місці міністрів я би взагалі запропонувала їм піти у відставку, тому що це є позиція і це було б схвально. Пані Ніло, власне, рішення, яке ухвалило РНБО, почули пані Наталі думку, ваша позиція, яке це рішення, чи воно достатній раз? І це дуже непросте рішення, і президент про це сказав, що припинити торгівлю, будь-яку торгівлю з цими територіями, це економічно і невигідно, є багато негативів цього, але він пішов на це, він почув суспільство. І це рішення прийнято. Рішення, яке ухвалили представники вашої фракції, голосували вони за рішення Хмельницької обласної ради чи ні? Так. Чи кожен вирішував сам? Загальне рішення фракції, яке було, голосувати чи ні? Підтримувати кожен чи ні? Кожен депутат мав свою особисту думку, і тут ніяких вказівок від фракції не було. Ми вчора з фракцією були на Майдані в Києві. На заклик нашого колеги Ігора Соболєва. Ми відчули той настрій, тяжкий настрій, гнітючий настрій, який є серед людей, які туди приходять щовечора. Наше рішення навіть не обговорилося, це навіть мови не може бути. Ми були ініціаторами цього звернення. І однозначно, що наша позиція була. Позиція нашої фракції теж одностайна. Ми маємо таку практику перед сесіями збиратися, обговорювати питання. Так, ніхто ніколи нікого не силує, висловлює свою точку зору. Але наразі ми прийняли колегіальне рішення якраз підтримати цю ініціативу. Більше того, вчора ми долучилися до збору підписів депутатів обласної ради з проханням до нашого голови Загороднього Михайла Васильовича, який висловив позицію. Ми йому за це вдячні та скликав сесію. Я хочу сказати про персональну відповідальність, про яку пані Наталі так багато говорила. Для прикладу, вчора їхали волонтери з Харківщини, везли людям, добровольцям продукти харчування, теплий одяг. Їх не пустила Національна поліція, повернула назад. Сьогодні Національна поліція здійснила обстріл по автомобілі народного депутата Тараса Пастуха. І були чіткі вказівки від офіцерів, давай стріляємо на ураження. Сьогодні Семен Семенченко підходить до військових, які ходять за дивним збігом обставин з жовтими позначками на рукаві, без розпізнавальних знаків, без серії і номер. І підходить, каже, ви поліція, покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Ми ж знаємо, що якщо поліція зупиняє на вулиці, першим вона представляється. З якої він частини, як його звати і яка його посада. Люди ходять, нагадую, зелених чоловічків, я перепрошую. Тому персональна відповідальність, звичайно, повинна бути, наскільки до нас дослухається. Адже це, на превеликий жаль, як в нас в державі все є, це рішення політичне. Так. І сьогодні посада того чи іншого міністра – це не професійний підхід, це не професійна оцінка його діяльності, а це політична кон'юнктура і політична залежність. Тому я розумію, як сьогодні не просто тим людям, які є в Верховній Раді, які є відповідальними за це, але я думаю, що
Якщо ми будемо дослуховуватися до голосу людей, до голосу народу, якщо б було це рішення РНБО раніше, можливо, не захоплювали б Волинську обласну раду, можливо, не палили б шину в Івано-Франківську. Власне, про рішення РНБО, яким воно в кінцевому результаті відбулося, яке воно ухвалене, і в коментарі, власне, пряма мова президента, далі продовжуємо. Блокувати чи не блокувати? Підтримувати з окупованими районами, бодай, мінімальні економічні стосунки, чи обрубати все? На ці питання можна відповідати по-різному. Залежить від того, якої ми дотримуємося стратегії. Наша мета очевидна – відновлення територіальної цілісності України політико-дипломатичним шляхом. Реінтеграція неконтрольованих територій до складу української держави, воз'єднання їхніх мешканців з українською родиною. Це все те, що ми називаємо поверненням Донбасу в Україну і України на Донбас. За півтора місяці блокадники не наблизили, а віддалили перспективи повернення цих районів. Не посилили, а послабили вплив України по той бік лінії зіткнення. Завдяки спільним зусиллям блокадників та терористів Україна втратила свої підприємства, і це, на жаль, створило абсолютно нову реальність. Тому зараз, сьогодні, пропоную Раді національної безпеки і оборони України ухвалити рішення про тимчасову повну зупинку транспортного і, до речі, не лише залізничного сполучення з окупованою територією. Воно діятиме доти, поки окупанти не повернуть назад під юрисдикцію України вкрадені українські виробництва. Виняток щодо переміщення вантажів буде зроблено лише для гуманітарних вантажів українських та міжнародних гуманітарних організацій. Пані Тетяно, рішення РНБО, на вашу думку, яке воно повне, воно відповідає українським реаліям, чи воно лише половинчасте? Знаєте, в нас взагалі нічого не відповідає українським реаліям. То, що озвучує наш президент, то, що озвучує наш прем'єр-міністр. Я просто дивлюся ці всі коментарі, заяви і, ну, чесно кажучи, мене обурює. Вся ця ситуація просто обурює. Наш президент, коли йшов на вибори, що нам сказав і чого його люди вибрали? Тому що через 3 місяці буде мир і спокій в нашій щасливій Україні. У нас відбулося і анексія Криму, і окупація Луганської, Донецької областей, і гібридна війна, і на фоні тому просто-напросто люди собі роблять бізнес. Це дуже високопарні слова, я розумію, що вони заїжджені, вони вже надоїли, і це словосполучення, там, торгівля на крові і так далі, але воно так є. І те, що сказав наш президент, ну, будемо тільки надіятись. Пане Олександре, пані Олександре. Сьогодні бестселером всіх людей, які цікавляться державотворенням, напевно, є книжка 2 американських соціологів, філософів, яка називається «Чому нації занепадають». Там дається дуже чітка діагностика тим процесам, які відбуваються сьогодні в Україні. Там дається дуже чіткий рецепт, як з цієї ситуації вийти. Це спілкування і можливість давати людям розвиватися. Це ексарктивний, як називається науковці, спосіб управління державною, а не інклюзивний, коли все стискається в одних руках. Зрозумійте, коли сьогодні голові фракції «Свободи», після того, як він вчора почав збирати підписи на дострокову сесію, присилають перевірки на підприємство за дивним збігом обставин, це не шлях розвитку. Коли вчора генеральний прокурор заявляє, що міського голову Львова можуть відсторонити від своїх обов'язків через якісь там незрозумілі речі, я перепрошую, пане прокурор, а голову Харкова, який сепаратистів привів і сьогодні виконує обов'язки, ви не хочете відсторонити? А Труханова в Одесі, ви не хочете відсторонити від своїх обов'язків? А Вілкулів, які Дніпропетровщину затискають свої кліщата далі, ви не хочете відсторонити обов'язків? Знайшли крайніх когось сьогодні шукати в цій ситуації? Мені дуже прикро сьогодні це констатувати. Бо я з пані Нілою познайомився під час того, як ми агітували за цього президента. Коли мені нічого з того немає, чи їздили своїм автом і просили людей, бо ми хотіли, щоб вибори були в один тур. І сьогодні це дуже прикро бачити. І дійсно, як каже моя колега,
чим день, тим менше віри тим словам, про які говориться. Бо я впевнений, що це рішення РНБО має просто популістичний характер, щоб припинити оці рішення обласних рад, щоб вони не пішли далі на схід, щоб ізолювати блокувальників від лінії розмежування, далі посунути і мати право силовий спосіб розганяти тих людей, якщо сьогодні стріляли по машині народного депутата. Пані Наталі, пані Ніл, будь ласка, дуже коротко. Добре. Я підтримую свого колегу. Як сьогодні ми дійсно, я вважаю, що заява дещо популістична. Як сьогодні людина, яка в Севастополі причетна була, ви пам'ятаєте до тих речей, які відбувалися історично кілька років назад. Сьогодні людину варто було би покарати за сепаратистські настрої, за те, що здавалися міста. Сьогодні він розганяє барикади, тим він вислужується, отримає посаду заступника міністра. Ось чого варто розпочинати. Сьогодні не можна робити підміну понять. Сьогодні не можна президенту звинувачувати бійців в тому, що Україна віддалилася від Донбасу через те, що є блокада. Бо дякуючи цим хлопцям, сьогодні ми маємо кордон, так, ми маємо лінію розмежування, але я чітко вірю і маю велику надію, як мільйони українців, що Україна буде вільною і всюди буде Україна. Пані Ніно, ваша позиція? Я хочу, щоб всі трошки заспокоїлись. І дійсно згадали 14-й рік, в якому стані хто наш президент став президентом. Криму вже не було українського. Війна вже була. І ми всі прекрасно знаємо, з якою країною, агресором. І ця російська орда була тоді зупинена саме дипломатичним здібностям нашого президента. Саме він створив проукраїнську світову коаліцію. Саме він клав, ну, найбільший, напевно, що внесок цим російським санкціям. Тим, що зупинили російську армію, яка є найбільшою на континенті. Вона зупинилась там. Ну, але дійсно ситуація складна. Я також можу розказувати багато чого мені не подобається, багато чим я не задоволена, але щоб всі задумались. Я вже казала на сесії обласної ради, післязавтра сторіччя початку Української національної революції. Тоді за 4 роки, з 17 по 20-й, влада в Україні мінялась мінімум 14 раз. І врешті-решт вона перейшла до Кремля на більш як 70 років. Це ми повинні пам'ятати і зробити правильні висновки. Правильні висновки. Бути єдиними і діяти на те, щоб зберегти цю країну, заради якої віддали життя вже тисячі наших найкращих воїнів. Повертаючись до рішень Хмельницької обласної ради і Хмельницької міської ради, чи не є ці рішення популістськими? Ви зазначили отут в студії, що рішення РНБО частково є популістським. А рішення наших обласних міських обранців? Дозвольте, будь ласка, я вже повторюся, так, скажу, що ми неодноразово піднімали теми, які сьогодні були знову ж таки викладені у нашому зверненні, яке прийнято рішення його направити до адресатів. Неодноразово піднімали питання і про торгівлю, і про визнання окупованих територій, ну і так далі по тексту. Тому воно не є популістичним. Фракція ВО «Свобода» як в обласній, так і в міській раді, і в Верховній Раді наші депутати-свободівці, вони відстоюють. Ми завжди стоїмо на одних тих самих принципах, засадах. Тобто ми нікуди ніяких. Ми єдине, що хочемо, щоб Україна була українською. Щоб на Україні українцям жилося добре. Зрозуміла ваша українці. Позиція. Дуже коротко, вона залишається буквально хвилину. Наше звернення лаконічне, має чіткі вимоги, і ми маємо надію, що воно буде почуте. Пані Ніло. Ну, дійсно, суспільство зараз вже має голос, і той голос чує влада, чого не було раніше. І це дуже добре. Пане Олександре. Наша сила сьогодні тут. Наша сила сьогодні не в Києві. Сила сьогодні в громадах, сила сьогодні в людях на місцях, і ми є представницький орган, ми є представники людей, які мають право приймати якісь рішення від імені людей. І люди нам сьогодні допомогли, коли ми сиділи і чубилися, так, як гетьманчики в кабінеті голови ради, то люди прийшли нам дуже швидко допомогли прийняти мудре рішення. Тому рішення є своєчасне. Власне, чим допомогли? Пришвидшили процес. Чи можемо сказати, що власне... Радикальний спосіб, бачите, ми виходимо до того, що без радикальних способів, ну ніяк. Тобто
оте от винесення, я так розумію, ото пункту пропуску в обласній раді допомогло депутатам швидше вирішити питання? Ні, інші речі. Ну, скажімо так, питання про того пункту пропуску можна було вирішити цивільним способом, і це мали б бути рішення вольові осіб, які прийняли ті рішення поставити ці, вибачте, будки. В нас вся держава, я так, ви знаєте, вже не хочу займатися повторенням. Потрібно, тому що приміщення належить народу України, власне, як і влада. А чиновник – це лише орган влади. Потрібно, варто чути народ. Що ж, хочеться сподіватися, що справді голос народу в особі рішення, власне, висловлений шляхом рішень сесії Хмельницької обласної та Хмельницької міської ради таки буде почутий. А кожен із нас пам'ятатиме, що Україна починається саме з себе. І з кожного з нас починається наша воля, наша свобода і наша незалежність. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Це була тема. Побачимось.